Вітаю вас у програмі «Без політики». Сьогодні познайомимось з депутатом Львівської обласної ради, головою комісії з питань культури, історико-культурної спадщини, туризму, духовного відродження та засобів масової інформації, ВО, генерального директора Львівського палацу мистецтв Юрієм Ярославовичем Візніком. Ідемо знайомитись. Юрій Візняк народився 5 травня 1966 року у селі Поповичі Мостиського району. Раніше працював головою Мостиської райдержадміністрації та Городоцької райдержадміністрації. Депутат трьох скликань Львівської обласної ради. Одружений, виховує доньку Віту та онучку Софійку. Кажуть, що мистецтво ревниве, воно вимагає, аби людина віддавалась йому повністю. Розпитаємо Юрія Візняка, як це – керувати палацом мистецтв. Вітаю вас, пане Юрію! Дякую, що ви погодились стати учасником програми «Без політики». Знаю, що ви за першою освітою є, ваша перша освіта є інженер з якості. Тому думаю, що ваша освітня спеціальність і моя жіночність стануть запорукою якісного телевізійного продукту. Розпочинаємо? Так, звичайно. Розкажіть, як це керувати палатом мистецтв і де ми зараз з вами знаходимось? Ну, ви знаєте, зрештою, сама культура завжди для мене була важливою. Навіть на тих посадах, які перебував двічі голова адміністрації, зрештою, ну, і зараз я голова комісії. Це, мабуть, не дарма, тому що я фактично з дитинства займався музикою, грі на гітарі, і по сьогоднішній день я трошки це практикую, і є певні також в мене мрії записати як мінімум 2-3 пісні. Ну, це в мене є в планах. Я надіюся, що вони реалізуються. На жаль, не завжди часу на це вистачає. Ну, зрештою, ми розуміємо, що культура, наші традиції – це є те, що нас робить нашу українську націю великою. Тому це є надзвичайно важливо. І мені здається, що все-таки я себе десь знайшов, напевно, і на посаді голови комісії, зрештою, в цьому Львівському палаці, де можливо реалізувати ті ряд таких моїх мрій там, чи завдань, які, напевно, для себе десь використав. Зрештою, не дарма сказали, що мистецтво вічне, а життя прекрасне. Однозначно, ви граєте на гітарі, ви і співаєте, пишете пісні, чи? Я, власне, так, я граю, і колись мав відношення, дуже багато концертів ми від'їздили, у нас була своя така, як кажуть, вокально-інструментальний ансамбль. Так, і в нас зараз, якщо, ну, напевно, повернутися до певної мрії, так, то ми також напрацюємо з нашими колегами, і ті, які себе дезреалізували і в бізнесі тощо, але ми плануємо, хочемо зробити такий вокально-інструментальний ансамбль. Ну, швидше всього, це є хобі, але з іншої сторони, ми також хотіли би себе десь реалізувати. Обіцяйте нам, що нас одним із перших запросите на ваш дебют. Такий. Я думаю, що перший західний це буде якраз той телеканал, який зможе це презентувати. Так? Домовились. Я знаю, що у вас є маленька внучка, яку дідусь Юрій дуже сильно любить. Розповідайте мені про неї. Так, і собі ці 2 роки. Софійка, так. Софійка Емілія, два неї. Мені є, але це надзвичайно розумна дитина, яка, ну, напевно, прикрашає наш цей теперішній життєвий шлях. І тільки тепер починаєш розуміти роль і дочки в цьому, і зятя як батька, і, зрозуміло, Софійку, яка дає наснагу до роботи. Ти виходиш зранку, поспілкуваєшся усмішкою, і приходиш вечором. Також вона зустрічає, особливо, коли говорить дідуся, а коли ще десь там кажуть цьомкне, це ж взагалі обов'язковий подарунок. Творча родина у вас така, я так бачу. Дідусь, внучка буде співати, дідусь має такі плани. Але я знаю ще одну таємницю, подейкую, що Юрій Візняк має багато песиків. Так, розповідайте, скільки їх у вас є, і що за собака? У нас є 4 песики і 2 котика. Та, в нас є 2 вівчарки, які на вулиці, так. В хаті в нас, ну, це дочка собі захотіла тер'єр, так, йорчик, так, маленька. Та. І ще одна, щось подібне на японського хіна, ось, але ми її також любимо. Ну і 2 звичайних котика, які також нам дарують, особливо тоді, коли десь, кажу, незадовільний стан, все-таки ту теплоту. Який ви чоловік? Суворий, такий чи м'який?
Я можу балансувати між, напевно, ну ми завжди себе шукаємо, так? Але я все-таки шукаю між якоюсь добротою, яку іноді мені закидували, що занадто добрий, або іноді з такою, напевно, непередбачувана. Ну мені важко сказати, але швидше всього я хочу бути добрим, так? Добрий чоловік в хаті – це радість в хаті. Я думаю, що так, але, звичайно, життя – це завжди урок, так, тому у нас можуть виникати різні ситуації, але ми це сприймаємо позитивно, навіть якщо виникають якісь емоції, як у всіх сім'ях, так, але ми стараємо шукати виходи з цієї ситуації, аналізувати, робити певні висновки і подальшому старатися не повторювати, як мінімум, це негативне. Ці сварі, це головне – вміти миритися, правильно? Вміти вибачати, просити вибачення, мені здається, це саме головне. А скажіть мені, будь ласка, чи могли б ви здати поліції близьку свою людину, якщо б ви знали, що вона порушила закон? Щиро? Я думаю, що ні, напевно. Я б, можливо, підказав десь, якісь зробив зауваження, може, вони були там досить емоційні. Ось, але, на мою думку, все-таки та чи інша людина ну, може помилятися. Ну, так життя в нас побудоване. Але якщо говорити зараз відкрито, то в даний час ні. Ви самі собі купуєте одяг? Відсотків 10 так. Все інше – це є дружина, яка навіть ранку мені на роботу вибратися, це давай назад, вертайся, оскільки от треба або сорочку замінити, або щось не так. Ну, в дружини гарний смак, зможу зробити комплімент. Дякую. Яка є найдорожча річ у вашому гардеробі? Я думаю, що швидше всього, то, мабуть, ну, костюми в мене, як правило, це робочі, оскільки мені по посадах завжди приходилися, я мав їх там, звичайно, там, по-моєму, більше 10, хоча вони, звичайно, мінялися, але я думаю, що, мабуть, оцей годинник, який мені був подарований родиною, так, і він для мене таким, якби є, він золотий, так, і він для мене таким талісманом, коли я якісь важливі події завжди стараюся одівати, і він, якби, десь мені нагадує про певний рівень там висловлення і поваги, і певних там симпатій, можливо, любові. Така душевна вам річ, правильно? Цей годинник. Всього, так. Добре, скажіть мені, хто у вашій сім'ї виносить сміття? Ну, мабуть, так, як і в костюмах, так? 10% я, і ще, напевно, дружина, дочка, там, зять. Але я також беру на себе, як є можливість, і час дозволяє, також маю можливість взяти там ті наші, як кажуть, власні ті мішки і так далі, і також долучатися. Ще одну знаю таку сім'ю, де 10% тільки чоловік виносить, а решта – жінка. Ще комунальні, все інше – це не на мені, так? Ну, продукти там і так далі, дружина, дочка. Про комунальні ви згадали. Скільки ви заплатили минулого місяця за опалення? За опалення у нас будинок, ми зараз фактично в більшій мірі користуємося, ну, хоча погодні умови нам, як кажуть, нас милують. У нас стоять певні там і електричні, керамічні такі батареї. Було 800 гривень, якщо не помиляюся, за електроенергію. І в частині оплати за газ десь 400 гривень, але це буквально це от на кухні, це власне це. Ну, додаткові підігріви там. Ну, зрештою, на даний час, скажу, погода нас милує, але окрім того, ми проплачуємо і охорону, там охоронна сигналізація, там інтернет, телебачення, інтернет і так далі, і так далі. Ну, трошки набігає там. Юрій Візняк ходить і платить. Молодець Юрію Візняку. Скажіть, який ви змін? Окрім продуктів. Окрім, інше, ще це, з продуктами це ходить. Це дружина, як правило, так. Ясно. Або дочка, так, долучається також. Не про роботу. Розкажіть мені секрет, про який ніхто не знає, бо знає зовсім мало людей. Мені всі розповідають секрети, і ви розповідаєте. Ну, я, напевно, озвучив. Для мене зараз все-таки я б хотів себе десь трошки знайти в нашому тому ансамблі, який планується, вимальовується, і, можливо, десь напрацювати 2-3 пісні, які можна було б спробувати і заспівати, і також, швидше всього, можливо, бути автором або співавтором, власне, тих пісень, я над тим працюю, і я надіюся, що все-таки цей час в мене знайдеться, і якщо не в наступному році, то, я думаю, в 20-му році ми це можемо, напевно, побачити. Звичайно, дуже важливо – це мир, спокій і здоров'я в сім'ї, і, звичайно, надзвичайно себе комфортно почуваю, коли є все добре в нашій країні, і особливо в наших львів'ян. І тому, чи не найбільше, я б хотів все-таки, щоб ми після перемог, після звільнення окупованих територій, ми все-таки отримали мир і процвітання нашої України. Але я все-таки вірю, що Україна вертається на цей рівень великої, ну, я хочу, імперії, це можливо так, може бути так заголосно, але все-таки ми повернемося до великої країни,
З великою буквою. Колись мала назву Київська Русь. В частині і процвітання економічного, і забезпечення соціальних стандартів, і самореалізації кожного нашого мешканця. Це, ну, я говорю це щиро, бо молюся над тим і вважаю, що це має бути реалізовано. Я дякую вам за цікаву розмову, дякую, що ви привідкрили завісу свого особистого життя. Бажаю вам успіхів, бажаю нам усім сімейного тепла і до зустрічі на вашому концерті. Навзаєм, тобі все найкраще. До зустрічі. Дякую.